Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве, важливе, актуальне. Сьогодні тема нашої розмови – це паспорти громадянина України та, зокрема, закордонні паспорти. Гість сьогодні у нашій студії – Валентина Іванюк, пресофіцер управління Державної міграційної служби в Рівненській області. Добрий день. Пані Валентино, нещодавно прийшла інформація, що вже прийняли закон, відмінили паспорти у вигляді книжечок і тепер будуть функціонувати тільки паспорти у вигляді ID-карток. Що це за закон? Навіщо його прийняли? Розкажіть нам про це більше. Так, в листопаді 2016 року постановою Кабінету міністрів було відмінено виготовлення паспортів у вигляді книжечок 1994 року зразок. І виготовляють тепер ID-картки, які надійно захищені європейського зразку документи, куди заноситься інформація особи і яку підробити практично неможливо. А в березні яку постанову прийняли? Рішенням Кабінету міністрів було внесено зміни до цієї ж постанови 302-ї, і регламентовано це було тим, що всі підрозділи міграційної служби оснащені, матеріально-технічно оснащені для того, аби виготовляти тільки ID-картки. Тобто паспорти-книжечки вже в жодному районі, ні територіальному підрозділі вже не виготовлятимуть, тільки ID. А якщо людина вже має цей паспорт, що тепер робити? Треба прийти в паспортний стіл, замінити цей паспорт? Чи можна поки що користуватися існуючою книжечкою? Який порядок їх отримання? Ні, паспорти-книжечки дійсні і чинні протягом свого періоду використання. Єдине, що якщо вони прийшли у непридатний стан або губляться, або особа досягає 25-45-річного віку, вона тоді... А коли вже треба замінити фотокартку, так? Так, вона може при заміні фотокартки або за власним бажанням змінити на ID-картку, або вклеїти фото. Це не проблема. Але коли губиться або приходить в непридатний стан документ, тоді, звичайно, обов'язково потрібно змінювати на новий документ. І, до речі, зазначу, що вперше змінювати паспорт громадянина України у вигляді книжечки на ID-картку варто тільки за місцем реєстрації або за місцем попередньої реєстрації. В подальшому, виготовивши картку, яка видається терміном на 10 років, можна буде звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби для її заміни. Але вперше за місцем або фактичного проживання, або за місцем реєстрації. Перший раз людині він видається безкоштовно, чи там є оплата? Так, для дорослого населення це оплачується, ця послуга. Це 279 гривень за 20 робочих днів і 366 за 10 робочих днів. Терміновий. Так, якби терміновий, так. Ця послуга виконується в повному обсязі, затримок із друкуванням ID-карток немає жодних. Для 14-літніх, які отримують паспорт вперше, ця послуга безкоштовна. Тобто вже не в 16, а в 14 років так. Дитина має право отримати паспорт. Так, діти отримують паспорт і реєструються і на ЗНО. І безкоштовно. Вже, так, безкоштовно вони отримують цей документ. А якщо вперше. Дитина, бо це ж все-таки діти, втрачає документ, тим більше втратити ID-картку набагато простіше, ніж книжечку. Ось, чи знову видача паспорта вже тоді буде платною? Так, наступна вже видача паспорта буде платною, але молодь відноситься до ID-карток з більшим ентузіазмом, ніж доросле населення. Вони тішаться тим, що це документ нового зразку і європейського зразку, і звикли до саме таких форм, невеликих форм. Є категорія документів. Населення, яка не сприймає ID-карток з різних причин, дехто з релігійних, дехто має якісь там свої переконання. Чи мають право вони замовити якийсь інший документ в паперовому вигляді або якусь аналогічну посвідку особи? На даний час це питання вже вирішено і з представниками релігійних общин і церков. І Верховним судом розглядалася ця справа, яка залишилася як зразковою. Тому для всіх громадян це паспорт громадянина України, державний документ, який не містить жодної інформації, окрім тієї, яку надає власник. Тому і вона настільки захищена, що її считати може тільки сам власник. Тому для проблеми для того, щоб хвилюватися з цього приводу, громадян немає жодних. В паспортах обов'язково вказаний ID-код.
не всі люди хочуть його вказувати. Чи все-таки його наявність в ID-картці є обов'язковою? Бачите, документи всі нумеруються, вони мають порядковий номер. І ось цей ID-код, на який, можливо, так звертають велику увагу, це всього-навсього порядковий номер, який має місце в реєстрації будь-чого. Тому хвилюватися цього приводу немає чому. Ще знаю таку думку населення. Багато хто невдоволений, що поряд з пластиковою карткою треба носити з собою такий от А4 аркуш паперу, де написане місце прописки. Хоча з іншого боку в Україні прописку ніби офіційно відмінили і вона не є обов'язковою. Так, видаємо такі реєстри відповідні, але це тимчасово, тому що в багатьох установах громадянам потрібно ще підтверджувати своє місце реєстрації. Тому для зручності населення видається такий листок А4, на якому вказано місце реєстрації громадянина. В подальшому, коли вже всі відомства будуть підключені до єдиного державного демографічного реєстру, коли запрацює цільна система між відомствами, сподіваємося, цього не буде. Як я розумію, це просто не у всіх ще установах є можливість щитування ID-карток, так? Так. А до якого року взагалі ось за планами перевести всі установи, які вимагають там документи, посвідчення особи, все-таки, щоб вони працювали в якомусь єдиному руслі? Ну, це питання вирішується наразі, але системи, які щитують ID-картки і які підключаються і купуються установами, вони є. Тобто їх можна підключити як і до комп'ютера персонального, створити свій робочий кабінет, але ну, ще ми не звикли до цього. Невдовзі зможемо працювати в такому режимі, підключити пристрій, считати свою інформацію, зайти, отримати довідку, онлайн-довідку будь-якій установі. І це буде доволі зручно. А зрештою, колись і мобільних телефонів не було, але поступово всі звикли, користуються і зараз без них не уявляють своє життя. Я думаю, щось таке буде подібне із пластиковими картками. Людей ще деяких от старшого віку насторожує процедура – це відбитки пальців. Ось скажіть, людина йде отримувати ID-картку. Які є вимоги, що з собою треба мати, чи що треба одягати, там, чи як готуватись до відбитків. Можливо, в людини порізаний палець, вона йде. Ну, всяке буває. Зрозуміло. Для того, щоб відбитки пальців добре сканувалися, потрібно перед цим не використовувати тільки засоби хімічних речовин ніякі, в тому числі засоби для миття посуду. Ось, тоді найкраще скануються відбитки пальців. Берегти треба свої руки. А особливих... Ацетон, різні там рідини так, для зняття лапки. Так, цього краще не брати перед процедурою від сканування. А особливих вимог... Немає, звичайний пристойний вигляд, усміхатися на фото. Якщо людина перетинає кордон, вона має здавати відбиток свій, так? Або при отриманні паспорта, коли його забирає, теж має повторно здати відбиток. Але за цей час може статись будь-що. Чи є якийсь запасний варіант, чи там запасний палець? Зрозуміло. При перетинанні кордону не завжди потрібно здавати відбитки пальців. Це відбувається в той час, коли виникають якісь моменти з документами чи ще з чимось, то вас попросять на прикордонники все-таки ці відбитки пред'явити. Коли в людини є якісь фізичні вади, складаються відповідні документи стосовно цього, вона може ці відбитки і не надавати. Є такі випадки, і це нормально. Які бувають такі нестандартні випадки? Це перше питання. І хотілося взагалі ще повернутися до видачі паспортів вікових категорій, які можна отримати. Наприклад, український, закордонний, закордонний з якого віку? І коли треба супровід? Це в світлі тієї історії, коли дівчинка перетнула кордон. І так трохи незрозуміло все ж таки, як це без супроводу батьків, без візи, коли потрібна віза. Зрозуміло. Закордонні паспорти для громадян видаються нині із народження. Тобто діти вже не вписуються дитинка. В паспорт батьків, ні, вони мають свій документ. Так, така вже процедура завершена давно, і тільки з наявності закордонного паспорту можна перетинати кордон. Діткам, відповідно, тільки в супроводі дорослих.
або батьків. Якщо ж дитина перетинає кордон тільки з одним із батьків, їй обов'язково потрібно мати дозвіл другого з батьків на те, щоб вона перетнула цей кордон. Навіть коли батьки розлучені, чи як відбувається процедура? Коли розлучені батьки, там вже відповідно є рішення суду, там інакша ситуація, може бути і без дозволу. А у випадку іншому тільки з дозволу батьків. Так же ж і дитина, коли перетинає кордон із дорослими, теж дозвіл обох батьків тоді надається для дитинки А від з перетину якого кордону. віку потрібен цей дозвіл? Цей дозвіл потрібен до 16-річного віку дитини. Після 16 років дитина вже вправі сама перетинати кордон. Тобто українська дитина отримує з 14 років, а... Ні, паспорт громадянина України ми отримуємо з 14 років. А закордонний? закордонний з народження можемо отримувати. Але супровід з 16 Супровід. років не потрібен. Так, вже не потрібен. Дорослі діти, які ще все ж таки діти. Ми так заговорили за закордонні рухи. В нас навчаються ще іноземці. До речі, яка по них інформація? Я знаю, що ви слідковуєте такі. Так, рух. звичайно. Іноземці, котрі потрапляють в Рівненську область, вони обов'язково мають зареєструватися в міграційній службі. Багато іноземців приїжджає до нас з ціллю навчатися, одружуються, мають якісь приватні справи, тому вони обов'язково мають зареєструватися і мати легальне становище в Україні. Повертаючись, до речі, в продовження питання, чи багато таких іноземців, ще хотіла запитати. Близько 4 тисяч в Рівненській області. Немало. Це, мабуть, більшість Так. студенти, я так розумію. В основному це студенти, звичайно. Ось недавно до нас приїхали студенти із Коморських островів, котрі навчаються в одному університеті. Інтернаціональний наш свободник. Так, так. Пані Валентино, повертаючись до історії про дівчинку, чи могла дитина справді, не маючи візи, не маючи повноліття, не маючи дозволу батьків, перетнути кордон? Ось ваша думка як фахівця. Ну, найперше, звичайно, без дозволу батьків цього зробити неможливо. Перетинання кордону контролюється прикордонною службою, тому без сприяння дорослих. Та тому, які питання виникли при перетині кордону дитини неповнолітньої, важко коментувати цю ситуацію. Зрозуміло. Повертаючись до паспортів українських і закордонних, чи відміна книжечок, на вашу думку, не спричинить той бум? Ми пам'ятаємо літо 2017-го, коли там всі реально чекали по 2 місяці своїх паспортів, коли всім вони терміново знадобилися, коли були такі просто нереальні, неймовірні черги. Чи не буде такого повторення зараз? У нас Коли всі громадяни, кинуться замінювати паспорт? У нас громадяни завжди кидаються відразу робити ці документи, чи вони їм потрібні їхати за кордон, чи ні. Так, правда, в 16-му році безвізовий режим спричинив цей бум. Але нині ця ситуація покращується тим, що працює дуже багато установ, які надають адміністративну послугу саме по виготовленню закордонних документів. Це і наш рівненський ЦНАП, фронт-офіс Державної міграційної служби, і паспортний сервіс, і територіальні органи міграційної служби. Адже подати документи на закордонний паспорт можна будь-де і в будь-якому місці проживання чи знаходження громадянина. Всі жителі районів, вони вже мають, не обов'язково повинні їхати в центр, так? Вони можуть прийти в свій сервісний центр за так, місцем проживання. Так. В Рівненському сервісному центрі надають центрі надання адміністративних послуг, надають послугу для жителів Рівного і по виготовленню ID-карток. Тобто можна звертатися за виготовленням ID-карток, паспорта громадянина України теж в Рівненський ЦНАП. Тобто, а на Словацького? І на Словацького. А на Словацького колись видавали тільки паспорти України. Так, паспорти України, а нещодавно запрацювали робочі місця там, робочі станції по виготовленню, по оформленню документів і для закордонних паспортів. Тому громадяни можуть звертатися на виготовлення закордонних документів як і в управління міграційної служби, так і в Рівненський міський відділ, що знаходиться на Словацького 3. Чи відчули ви на собі по своїй роботі, що таких от центрів стало більше, чи спало трішки навантаження? Центрів стало більше, хоча навантаження ніби не спадає, але воно упорядковується. Громадяни мають можливість, вони можуть вибрати електронну чергу онлайн
на сайті міграційної служби, реєструючись там на електронній черзі в будь-який підрозділ, де ця електронна черга працює. Допоки що в нас тільки працює в управлінні міграційної служби, в Дубно і в Сарнах. Невдовзі електронна черга запрацює у всіх територіальних підрозділах. Також електронна черга є в нашому рівненському ЦНАПі. Решта територіальних підрозділів працюють в порядку живої черги, звичайної А черги. як перевірити, чи працює електронна черга? От я знаю, що деякі люди були нарікання, що якісь там збої були, то талончик їм не дали, то десь їх не зареєстрували, то щось в них не спрацювало. Це проблема користувача, чи це проблема системи, яка ще не відпрацьована? Система, ця сайт Державної міграційної служби користується надзвичайно великим попитом, бо там найкоротша електронна черга, вона рухається на 14 днів лише вперед. Наш термінал, який встановлений в управлінні, рухається на 27 днів вперед, тобто майже на місяць. Тому зручність електронної черги це навіть в вигідніше онлайн, виходить, так? Звичайно, навантаження на сервер величезний. Величезне, тому краще з самого ранку реєструватися. І періодично він оновлюється, і проблем з реєструванням виникають, але швидко і зникають. Якщо говорити про попередній рік, чи є якась у вас порівняльна статистика? Я пам'ятаю, що ви працювали, ми так само зустрічалися в нашій цій студії. От, і ви тоді розповідали, що робота реально була місяць за три, що навантаження було Так. дуже велике. Так цікаво, скільки громадян звернулося і скільки було паспортів видно? Можливо, у вас є, бачу, ви з собою маєте статистику, документи. Найбільше навантаження по закордонних документах припало на 17-й рік. Ми майже 120 тисяч документів видали тільки за 17-й рік. Це вдвічі більше, ніж в 16-му році. Ось. А по ID-картках зберігається сталий попит, звичайний, тому що паспорти, книжечки дійсні, ID-картки виготовляються тільки по мірі того, як це потрібно громадянам. Тому, хоча попит зростає на ID-картки, тому що це новий паспорт, новий зразок документа, котрий набирає популярності. Отож, тут звичайна статистика, наприклад, за період ось до березня, січня, по березень місяць 11 тисяч вже ID-карток виготовили. Це по Рівненській області. Це по Рівненській області. Немалі такі цифри, здавалося б. Так. В 2017 році виготовили 34 тисячі ID-карток за рік. Чи бувають випадки повернення з-за кордону? Ось, і чому так відбувається? Найчастіші такі показові приклади, можливо. Повернення з-за кордону громадян. Повернення з кордону навіть мається на увазі, що от зрозуміло. не пустили на митниці, можливо, там якісь невідповідності, чи от чому так відбувається. Безвіз не всюди спрацьовує, я так дивлюсь навіть в засобах ЗМІ, деколи висвітлювали ситуації, що не завжди все так гарно виходить, як людина собі придумала. Якщо документи виготовлені належним чином і в відповідних установах, які ми перераховували, це міграційна служба, центри надання адміністративних послуг, паспортний сервіс, тоді проблем в людей не виникає, допоки вони не звертаються до якихось посередників, які можуть обіцяти їм надзвичайно швидкі строки виконання документів, що зараз просто неможливо у зв'язку з тим, що попит зберігається і поліграф-комбінат не встигає віддруковувати ці документи по сьогодні. Єдиний плюс в тому, що запрацювала друга лінія на поліграф-комбінаті України, і термінові документи виготовляються за 2 тижні. Тому людина, котра поспішає виготовити чи Це десь виїхати за недавно кордон, запрацювала ця друга так, лінія, вона так? нещодавно запрацювала, на початку березня. Тому І відразу з'явилися посередники. Відразу з'явилися посередники, які пропонують за якісь певні кошти виготовити ці документи. Не варто звертатися до різних громадян. Краще звертайтеся на гарячу лінію в міграційну службу. До речі, телефон наш 679-545. Ви можете отримати там фахову консультацію з різних питань. А також на гарячу лінію Державної міграційної служби, котру можна знайти на сайті міграційної служби. Пані Валентино, якщо людина втрачає документ за кордоном, що теж буває, що робити, куди звертатися, як повернутися додому? У випадках таких варто звертатися до консульських відділів або в посольство навіть, тому що повернення додому – важлива справа, і треба звертатися тільки в такі відомства для громадян.
Але при тому треба ж мати з собою ще якісь посвідчення особи, чи це вже не Ну, це обов'язково? вже робота консульства, вони знають, Як як встановити? встановити, ідентифікувати особу. Отож, бажано не Бо ж втрачати буває документи. все одно там щось, ну, обікрали, таке Так, різні дитяче, ситуації. туриста там вкрали сумку, чи згубив, чи забув, Звичайно, і... треба звертатися в консульські відділи країни, і там вам поновлять документи. Якщо батьки виготовляють документи, от вони вирішили виготовити паспорти для маленьких дітей, чи обов'язково приводити тих дітей, чи можна просто принести фотокартки дітей? Чи обов'язково робити дітям відбитки пальців і з якого віку їх роблять? Бо дитина росте, пальчик змінюється, все-таки як цей Зрозуміло. процес відбувається Так. технічний? Так, фотокартки. Стосовно фотокарток, звичайно, для маленьких діток, котрі себе неспокійно почувають і створюють проблеми для батьків, які не можуть їх привезти, наприклад, в службу для того, щоб сфотографувати, відсканувати вираз обличчя. Можна зробити фото 10 на 15, одне для сканування. Тому Тим більше є приводити категорія діток. особливих дітей, теж проблематично частково. Тому для діток це можливо ось принести фото або сфотографувати тоді в службі. Це теж не проблема. Як вирішать батьки? Це на розсуд батьків. А як з відбитком А з пальців буде? відбитками пальців? Відбитки пальців вже з 12 років. На закордонний паспорт беруться з 12 років, тому до 12 років дітки не вчиняють відбиток пальців, а після 12 тільки років. І обов'язкова наявність одного з батьків для того, щоб виготовити документи для діток, для маленьких і для доросліших до Ну і знову 16 ж таки років. дозволи, якщо людина не позбавлена батьківських прав, вона має давати дозвіл на виготовлення паспорта для своєї Ні, дитини. Ні? дозвіл батьків не потрібен для виготовлення закордонного паспорту. Важлива наявність одного з батьків з паспортом громадянина України для того, аби підтвердити громадянство. Це тільки потрібно для виїзду за кордон. Для виїзду за кордон, так. На ID-картку, коли подають на паспорт громадянина України документи дітки, вони можуть прийти самостійно із паспортами громадян України своїх батьків для того, щоб підтвердити громадянство своє власне. Якщо батьки дозволяють і доручають їм ці документи, вони можуть прийти. Ну, як правило, приходять з батьками, тому що батькам завжди цікава ця процедура, коли фотографують, коли дитина вперше вчиняє свій підпис. Ось тому приходять в основному з батьками, звичайно. Важливий процес. Важливий процес, особливо фотографування дівчаток. Ну, я знаю, що навіть коли не сподобалася світлина, то дуже гарно приймають в центрах і дозволяють перефотографуватися в Так, рамках розумного, звичайно, це не там на проблема. 10 Завжди дублів. фотографують, показують відвідувачу, як виглядаєш. Можна перефотографуватися відразу ж. Це дуже швидко. Для кожного відвідувача приблизно 10-15 хвилин на виготовлення документів. Тому це Зразу не зачекав, отримав, чи треба? мається на увазі для оформлення, це вистачає 10-15 хвилин. Спеціалісти стільки приділяють часу для того, щоб попрацювати з відвідувачем і А яка сфотографувати. специфіка, можливо, там зачіска, форма одягу? Які ваші рекомендації в такій делікатній сфері, як фото на паспорт? Особливих вимог немає, окрім того, що є вимоги до самого фото. За цим слідкує сам спеціаліст, котрий це робить, сам фахівець. Тому фото повинно бути певного там незасвіченого вигляду чи ще щось. Бувають моменти, коли направляючи документи на виготовлення, на оформлення паспорту, не спрацьовує якась одна з ланок. От, наприклад, фото, тоді ми прохаємо, звертаємося до відвідувача, аби знову перефотографувати. Звичайно, це не дуже зручно буває, але технічні можливості не залежать іноді від нас, тому бувають такі поодинокі випадки. Чи правда, що на кордоні більше звертають увагу на людей, які все-таки не мають ID-картки, і більш спокійно пропускають людей, які мають новий зразок документу? За допомогою ID-картки ми можемо подорожувати лише поки що в Туреччину. Ми можемо не мати закордонного паспорта, мати ID-картку і подорожувати в Туреччину і З повертатися українським додому. Так, ID-паспортом. тільки з українським ID-паспортом. В інші країни ми маємо мати паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Обов'язково. Вже не потрібно пред'являти Біометричний. внутрішній паспорт, так, а вже мати паспорт біометричний для того, щоб виїхати за кордон.
Тому для. А хто собі ще не зробив біометричні закордонні? Що робити тим людям? Якщо ще чинні небіометричні документи, то вони чинні на той період, на який видані. Єдине, що людині доведеться виготовити візу для подорожей, що не утруднює якби шлях для подорожування. Але маючи біометричний, ви вже можете подорожувати, не Куди можна задумуючись. подорожувати, маючи закордонний біометричний паспорт? В які країни нас пускають? Куди з ним можна їхати? Перелік країн настільки широкий, його навіть краще передивитися в інтернеті, Простіше, куди не можна, так? звичайно, а не можна єдине подорожувати з біометричним паспортом тільки у випадку, коли людина влаштовується на роботу за кордоном. Потрібна обов'язково робоча віза. Ну, ці нюанси громадяни вже Це знають. робота, навчання, так? Робота, навчання – це якась ціленаправлена поїздка на якусь конференцію або ще на що, тут вже є нюанси. А для подорожей, для відвідування родичів, для перебування за кордоном власних цілях Наскільки днів дозволяється в'їзд таким чином? дозволяється на 90 днів в коридорі 180. Тобто за Немало. 180 днів ми можемо подорожувати 90 днів з них. Навколо світу. І навколо світу теж, аби вистачило. Дякую, пані Валентино, за таку вичерпну інформацію. Я так розумію, найважливіше, щоб люди самі собі, власне, не створювали проблеми, ні собі, ні іншим, і тримали в порядку документи, так? Так, звичайно, документи потрібно, як завжди, за всім необхідно дивитися за документами також, аби в них не вийшли строки давності, тому що бували випадки, коли до нас громадяни зверталися, неочікувано виявили свій документ, вже забронювали якісь квитки, кудись вже їдуть, а він вже на прикордонній службі їх повертають. Тримайте свої документи в порядку, заздалегідь про це, турбуйтеся і приходьте, отримуйте цю послугу з оформлення документів. Від вашої відповідальності залежить, зрештою, ваш спокій і спокій інших людей, зокрема працівників управління Державної міграційної служби. Спасибі. Дякую вам. Вам нагадаю, шановні, з нами сьогодні в студії була Валентина Іванюк, пресофіцер управління Державної міграційної служби в Рівненській області, і я, ваша ведуча Наталя Демендюк. Лишайтеся з нами. На все добре. До побачення.